Відбулася нарада за участі депутата обласної ради Петя Юдіти Остівник, Попович Михайло Михайлович із облавдодору приїжджав, адміністрація приймала участь і Олег Вікторович. Вирішили запропонувати сесії ці кошти перерозподілити іншим чином. Під Виноградово 120 тисяч, Олешник 100 тисяч, Вербовець 100 тисяч, Шаланки 550 тисяч, Перехрестя 250 тисяч, Пушкіново 550 тисяч, Хижа 100 тисяч, Чепа Чорнотисово 620 тисяч, Широке 120 тисяч, Боржавське 120, Фанчиково 120, Новоселиця 100, Мала Копаня 100, Беряця 100. Ці кошти ми вже мали освоїти. Дорогу, я казав, будувати треба літом, не в грудні. І ми тепер так хочемо розділити по 100 тисяч, щоб слизлися, як кажуть люди, всі 3 мільйони, і ніхто не побачить, де вони, і що зроблено. Ви вважаєте, 100 тисяч – це не гроші? Я вважаю, що це гроші, і великі. У тих селах, де ніколи не було ні одної копійки, 100 тисяч, 120 тисяч, і ми ділили пропорційно, не дивлячись ні на які політичні, і ні на які абсолютно. Тобто це було по-людськи і чесно. Ці кошти були розподілені на комісії по бюджету, погоджувальною радою, президіюму і нашою профільною комісією. Зауважень не було. Чомусь вчора вечором вийшов перерозподіл коштів з вашої сторони. Це я розумію, що треба було провести на комісіях, щоб все обговорити і так далі. То перше. Друге. Чомусь ви зняли, тому що на Олешник, Вербовець, там було 500 тисяч, там дороги як такої немає. Там зроблений кошторис, де дійсно до переїзду самого Вербівця потрібно фактично 700-500 тисяч продається. Ви з цього знімаєте і даєте на Чорнотисово. Хоча ви заперечуєте самі собі, в якому плані. Дорога Виноградово-Теку-Невицьке – це державна дорога, де зобов'язана робити служба доріг. Так давайте зробимо за ці наші кошти місцеві, з районного бюджету, наші дороги. Із того плану, який ми прийняли на комісії, фактично лише від Олешника відібрали чуть-чуть суму. Фактично, суми добавилися. Я врахував, що якщо більше розширимо, навіть попало на ті вузли, які там села, Новосибирська,